Щось дуже є, ну, дуже малесеньке. О, грибами пахне як. Тебе ще чіточки. Спасибо, мій сон. О, вони маленькі. Дуже, дуже дрібненькі. Не знаю навіть, що це таке може бути. Нарізкати. Пойдем. Угу. Все, вже десь загубив. Золото. Шукаємо золото. Ти вже, мабуть, десь викинув. Тяжка то праця бути шукачем. Якщо не скарбів, то пригод. Щас, Марік, вже треба щось... Щось треба знайти. По-любому щось є. Може якась куля, чи може яка дробинка, чи може яка сережка, чи якийсь цвях ржавий. Чи пробка. Чи пробка. А де шуміт? О, вже тут. Отут уж. Вже десь. Щось воно бігає від тебе. Ну. Йдемо. О, таке щось десь загубилося. Може бути якась дробинка малюсенька. О, тут от щось є. Ага, зараз, Марк, вже тато вже щось знайшов таке, кусок проволоки. Отакий о, малюсінький, тонюсінький, поржавлений дротик і так гарно фонив. Дивіться. Як стеблинка травички.